Після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну компанія Арсенал, пов'язана з російським олігархом Олегом Дерипаскою, недавно придбала бізнес джет, операцію провели через Казахстан для обходу санкцій. Це стосується літака Falcon 7X, випущеного у 2016 році та розрахованого на 14 пасажирів. Дані російської митної статистики, що є закритими, свідчать про те, що Джек потрапив до Росії у лютому 2023 року і був зареєстрований на арсенал за договором купівлі-продажу. Компанія знаходиться в московському бізнес-центрі парк перемоги та має зв'язок з брусал. З 2018 року Арсенал належить Наталії Калгашкіній, 74 річній власниці. Калгашкіна очолювала товариство з обмеженої відповідальності, інвестиції та управління, яке належало Прусалу до 2012 року, поки фірму не ліквідували. У 2017 році вона створила і керувала компанією ТОВ АСК, яка також була пов'язана з торгівлею алюмінієм за два роки до її володіння. Після реєстрації в Росії бізнес джет отримав бортовий номер RA-09618, а деякі його рейси відзначаються співпадінням з маршрутами Олега Дерипаски. Наприклад, 11 вересня 2023 року літак прибув до Владивостока, а ввечері наступного дня відлетів, коли там проходив східний економічний форум, на якому брав участь олігарх. З 27 листопада, по 1 грудня, Джет літав до Пекіна, де відбувалося засідання Російсько-Китайського комітету дружби, участь Дерипаски в якому була також анонсована.